Весняних канікул не буде. Школярі наздоганятимуть програму. Відпрацьовуватимуть карантинні заходи, які запроваджені в місті з 22 січня. Тривають до цього часу. Таке рішення прийнято управлінням освіти міської ради. На сайті структурного підрозділу також розміщено відповідний наказ щодо того, чи продовжать карантин надалі і коли саме почнеться навчання. Вирішуватимуть на засіданні міського оперативного штабу 3 лютого.